Цього разу у галереї Боумена можна споглядати поєднання високого та глибокого друку. Якщо вам цікаво, що це таке, то залишайтесь із нами. Художниця Олеся Джураєва розкаже про усе сама. Високий друк – це коли друкуючі елементи розташовані на різних рівнях. А при глибокому друці фарба абстрактно розтікається по боках. Таким чином виникають самостворені художні прийоми. Щодо моєї техніки – це сполучення глибокого та високого друку. Глибокий в моєму випадку – це колір, високий друк – це малююча поверхня. Я друкую на вологий папір для того, щоб папір вологий зміг витягти краску з заглиблень. Друкується все це в один прийом, просто часто кольорова гравюра друкується з трьох або з чотирьох дошок. У моєму випадку я друкую з однієї дошки за один раз. Хоча насправді ці роботи є відбитками, проте тиражуються вони із картону, а він не дозволяє тиражувати картини безконечно. При роботі він втрачає свою форму, отож таких картин може бути лише до 7 штук. Ваші кольори – це результат вашого таджикського походження? Я не намагаюся щось робити спеціально, але, мабуть, виходить, в мене це ненавмисно із середини. Коріння своє я відчуваю, але корені в мене є не тільки таджицькі, але і слов'янські, українські, і російські. Я така багато за своїм спадком. Таке моє сприйняття світу. Я намагаюся зробити графічну суху техніку більш живописну. Задуму поїхати в Азію, власне, на часткову батьківщину, не було так, щоб помалювати там з натури? Ну, звісно, я хочу, але поки що якось так не склалися обставини. Мене б надихали горні пейзажі. Коли я думаю про Азію, думаю про Памір. Mm-hmm.